Шановні колеги, Український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу. Тема наступного брифінга – офіційні заяви після зустрічі з прем'єр-міністром, міністром закордонних справ та депутатами Верховної Ради України. Позиція Франції щодо франко-українських відносин, Мінських угод і боротьби з тероризмом. Я запрошую до слова Елізабет Гігу, голову Комітету закордонних справ Національної асамблеї Франції. Bien, bonjour. Merci de m'accorder ce temps d'écoute. Доброго дня, добрий вечір. Я щиро вдячна за вашу увагу щодо моєї персони. Ce sera bref parce que je dois retourner à Paris ce soir. Наша зустріч не буде тривалою, бо мене чекає літак, який відвезе мене назад в Париж. Mais j'ai tenu à faire ce déplacement maintenant parce que, d'abord pour remercier l'Ukraine et le peuple ukrainien de la solidarité, de la sympathie qui nous a été manifestée au moment des attentats à Paris. А я вважала за потрібно і необхідно здійснити цей візит, насамперед, щоб подякувати Україні та українському народу за ті свідчення симпатії і співчуття, які були висловлені нам внаслідок тих трагічних подій, які відбулись нещодавно в Парижі. Je sais que moi j'ai reçu beaucoup de témoignages directement de mes collègues à la Rada ici, mais l'ambassadrice a reçu la visite du président, du Premier ministre, de membres du gouvernement. Donc c'était vraiment, nous avons été très touchés en France de ces manifestations de solidarité des Ukrainiens. Під час моїх зустрічей в Верховній Раді так само мої колеги українські депутати висловили свої співчуття. Пані посол в посольстві приймала найвищих керівників України, тому ще раз велика подяка всій Україні за таку підтримку в ці важкі моменти. Voilà, j'ai rencontré ce matin le ministre des Affaires étrangères, M. Klimkin, que j'avais eu l'occasion de recevoir à Paris à déjeuner, que j'avais déjà rencontré lors d'une précédente visite, d'ailleurs effectuée avec mes collègues allemands et polonais, il y a un peu plus d'un an. Сьогодні зранку, отже, я мала нагоду знов зустрітися з Павлом Клімкіним, міністром закордонних справ України, з яким я мала нагоди протягом року зустрічатись в Парижі, і з яким десь рік тому ми зустрічались тут в Києві, коли я приїздила з моїм німецьким та польським колегою. J'ai rencontré aussi M. Yasteniuk, le Premier ministre, ainsi qu'une délégation des représentants de la Rada avec la présidente, mon homologue, la présidente de la commission des affaires étrangères, qui était accompagnée de plusieurs de ses collègues. Так само я мала приємність зустрітися з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком, а також провести робочу зустріч з членами Комітету у закордонних справах Верховної Ради і зустрітися з моїм омологом, з моєю колегою пані Анною Губко, яка є головою цього комітету. Voilà. Et puis j'ai rencontré également, grâce à notre ambassade, des membres ou des dirigeants de think tank ukrainiens pour avoir l'impression et les analyses de la société civile en dehors des représentants politiques. Зрештою, за сприяння посольства я мала нагоду поспілкуватися з представниками українських аналітичних центрів, щоб відчути ті настрої, ті аналізи, які побутують в експертному середовищі. Voilà, ce que j'ai dit à toutes ces personnes qui ont eu la gentillesse de me recevoir, c'est d'abord que la France soutenait l'Ukraine et était aux côtés de l'Ukraine pour préserver l'intégrité territoriale de l'Ukraine, y compris la Crimée. Отже, з нагоди всіх цих зустрічей, меседж, який я надсилала моїм співрозмовникам, це те, що Франція і Європа лишаються пліч-опліч з Україною, аби допомагати їй і обстоювати її суверенітет і територіальну цілісність, включаючи, звісно, і Крим. Nous tiendrons bon là-dessus, sur ce soutien. Nous avons d'ailleurs montré que nous pouvions nous aussi faire des sacrifices, puisque vous vous souvenez que nous avons refusé de livrer le navire de guerre Mistral à la Russie. Ця підтримка буде тривати неухильно і надалі. Ми мали нагоду продемонструвати, що навіть і ми зі свого боку готові до певних жертв. Згадаю лише епізод з непоставкою в Російській Федерації кораблів Містралі, про які вам чудово відомо. Évidemment.
Notre soutien il tient aussi au fait que nous sommes très admiratifs du courage et de la résilience que montre le peuple ukrainien dans les difficultés quotidiennes qui sont celles des Ukrainiens et dans la volonté justement de l'Ukraine de pouvoir faire des réformes. Ця підтримка походить з того факту, що ми маємо захоплення насправді тої сміливості і тої здатності протистояти з боку українського суспільства, українського народу, протистояти тим складним умовам, в яких знаходиться сьогодні країна, і тої волі, яку ми бажаємо і прагнемо бачити з її боку в реалізації необхідних реформ. Donc avec mes interlocuteurs, nous avons tâché de faire le point à la fois sur la mise en œuvre de l'accord de Minsk d'une part, et puis sur la mise en œuvre des réformes en Ukraine. З моїми співрозмовниками сьогодні ми намагались, по-перше, оглянути нинішню стадію реалізації Мінського процесу і, по-друге, зробити аналіз ситуації з впровадженням, власне, низки реформ, яких потребує на сьогодні Україна. Voilà, notre point de vue en France, c'est que dans la situation très difficile qui est créée par l'annexion de la Crimée ainsi que par les tensions dans l'est du Donbass, il faut rechercher une solution politique, qu'il n'y a pas de solution militaire à cette terrible situation, donc qu'il n'y a qu'une solution politique qui est possible et que cette solution politique, à notre avis, elle passe par les accords de Minsk parce que nous ne voyons pas de notre point de vue, d'alternative aux accords de Minsk. Отже, з точки зору Франції, як ми бачимо ситуацію звідти, нам видається, що в тій складній ситуації, яку ми сьогодні бачимо в Україні після анексії Криму, після того напруження, яке залишається доволі значним на сході країни, єдиним можливим виходом з цієї ситуації є політичний процес. Ми не вбачаємо військової, так би мовити, альтернативи цьому шляху, і в рамках цього політичного процесу ми не бачимо альтернативи реалізації мінських угод, які... Alors bien sûr, il y a de grosses difficultés sur l'application de l'accord de Minsk. Nous savons ce qui se passe. Il y a le cessez-le-feu a progressé, mais il y a quand même des violations du cessez-le-feu. Il y a des attentats, un bus qui a été détruit, par exemple. Nous avons tout ça en tête, bien sûr. Il y a des difficultés, c'est vrai. Hein, c'est pas facile, c'est même très difficile, mais en même temps. Plus l'Ukraine avancera dans les réformes, dans la mise en œuvre du processus de décentralisation, dans la réforme constitutionnelle, dans les autres réformes, la lutte contre la corruption, la réforme de la justice, les réformes économiques, et plus l'Ukraine sera forte pour justement résister à cela. Donc nous pensons que vraiment les deux choses sont tout à fait liées. Voilà ce que j'ai eu l'occasion de dire à mes interlocuteurs, ce qui a été l'essentiel de nos discussions d'ailleurs. Ми цілком свідомі тих складнощів, на які на сьогодні наражається цей мінський процес. Ми бачимо, що припинення вогню, навіть якщо воно декларовано, фактично порушується і мають місце епізоди його недотримання. Але та теза, яка лунала з нашого боку, це те, що в цій складній ситуації, якщо Україна буде успішна в реалізації тої низки реформ, йдеться про широкі спектри, і децентралізація, і реформа, і боротьба з корупцією, реформа судової системи, економічні реформи. Чим більш вагомими будуть її успіхи на цьому шляху, тим більше важелів, впливу і більше можливостей виходу з цієї критичної ситуації вона буде мати. Це, власне, є есенція тих обмінів, які я мала зі своїми співрозмовниками, і до яких ми дійшли насправді. Voilà. Et même si la situation en Syrie nous absorbe beaucoup de notre énergie et de notre concentration et de notre attention actuellement, même si c'est cette situation en Irak et en Syrie qui
évidemment absorbe l'essentiel de l'agenda de nos autorités, du président de la République qui se trouve aujourd'hui à Washington et jeudi à Moscou. Je voulais vous dire que même si cette actualité tragique en provenance d'Irak et de Syrie nous affecte particulièrement et imprime nos agendas, nous n'oublions pas l'Ukraine. Важлива ремарка, яку я хочу зробити, це, звичайно, в нинішній ситуації, коли Сирія займає дуже багато, так би мовити, місця в політичній адженді і нашого найвищого керівництва, яке залучено до низки переговорів, як вам відомо сьогодні. Той факт, що воно забирає багато зусиль і часу, ситуація в Сирії та в Іраку, жодним чином не значить, що ми забуваємо про Україну і про важливість українського питання. Мерсі, мадам. Отже, шановні колеги, якщо в когось є запитання, будь ласка, піднімайте руку, представляйтеся і задавайте ваше запитання. Bonjour, Paul Gogo, journaliste indépendant basé à Kiev. Je vois que vous insistez beaucoup sur le fait que vous soyez venu pour rassurer un peu les personnalités politiques ou les Ukrainiens que vous avez pu rencontrer aujourd'hui. Et c'est vrai que les Ukrainiens suivent particulièrement la situation et l'évolution de la politique en France. Est-ce que justement les personnalités politiques que vous avez rencontrées aujourd'hui vous ont fait part de cette inquiétude clairement on voit bien que la France se concentre sur la Syrie. N'oubliez pas que nous avons eu des morts cette semaine dans le Donbass. Est-ce que ces personnalités politiques vous ont fait cette remarque clairement? Я розумію, що одною з метою вашого візиту насправді було певним чином, як ви щойно згадали, заспокоїти і українське керівництво, і українців взагалі, з огляду на ту ситуацію, яка зараз розгортається у Франції. Чи насправді під час цих зустрічей питання ставилось на вашу адресу саме таким чином? Ми бачимо жертви в Парижі, але водночас щодня трапляються жертви в рядах українських вояків. Чи цей чутливий пункт насправді його торкалися ваші українські співрозмовники? Nous avons fait le point avec les responsables politiques de ces deux sujets qui sont au premier rang de l'agenda diplomatique européen. Bon, les problèmes que nous avons ici, que nous rencontrons dans l'Est, et puis ceux au Sud. C'est moins du côté des politiques que du côté des responsables de la société civile qu'on a exprimé cette crainte. Est-ce que vous n'allez pas être absorbé complètement? J'ai dit que non. De toute façon, je veux dire, c'est pas parce que sur les deux sujets nous parlons avec la Russie, et il faut avoir un dialogue avec la Russie. C'est incontournable. La Russie est un acteur. Mais c'est pas parce que nous parlons avec la Russie et sur le Moyen-Orient et sur l'Ukraine que nous mélangeons les deux sujets déjà. Chacun a ses exigences propres. Et ce n'est pas parce que nous parlons avec la Russie que nous ne disons pas clairement quelle est notre position et quelles sont nos exigences aussi. Vous les connaissez très bien. Sur la Syrie, c'est que la Russie concentre ses frappes aériennes sur ISIS, ou Daesh comme on dit en France, et pas sur l'opposition modérée, et qu'il faut trouver le chemin d'un processus politique. Ce processus politique, il est admis dans son principe, puisque à la réunion de Vienne, à laquelle pour la première fois, le 14 novembre, tous les participants étaient autour de la table, y compris la Russie et l'Iran, mais aussi évidemment les Américains, les Européens, la Turquie, l'Arabie Saoudite, les pays du Golfe, il est évidemment indispensable qu'on trouve le chemin vers ce processus politique. Et là, il y a des discussions et nous avons nos positions, la Russie a les siens et c'est de ça dont il est question.
В меншій мірі, можливо, ці побоювання висловлювалися з боку офіційних керівників, але від експертів, аналітиків, які ми зустрічалися, насправді це побоювання мало місце. Насправді ми змушені сьогодні опікуватися цими двома кризами, двома проблемними моментами, як на Близькому Сході, так і тут в Україні. Зовсім це не значить, що ми змушені змішувати ці дві теми, ці два досьє. З обидвох треба визнати, ми продовжуємо свій діалог з Росією, бо ми вважаємо, що треба це робити, намагаючись спільно знаходити рішення. Але це зовсім не заважає нам в цьому діалозі чітко окреслювати і обстоювати наші власні принципи, позиції і вимоги. Стосовно сирійської ситуації, це було чітко заявлено на нещодавній зустрічі у Відні, де йде пошук, насправді, шляху для політичного вирішення проблеми. І ми чітко заявили ті лінії, які не будуть перетнуті, які мусять дотримуватись французького боку щодо цього питання. Bonjour, Gulliver Krag, France 24. Je voudrais demander, concernant les sanctions contre la Russie, concernant le Donbass, qu'est-ce que vous avez pu dire aux dirigeants ukrainiens aujourd'hui? Est-ce que la France va uniquement soutenir un allègement des sanctions si toutes les conditions des accords de Minsk sont respectées, ou est-ce qu'il est possible que si un cessez-le-feu durable s'installe mais que les autres conditions politiques ne sont pas remplies, la France va considérer l'allègement des sanctions ou de voter pour ça au sein de l'Union européenne? Питання стосовно санкцій, які на сьогодні мають місце проти Російської Федерації. Чи висловлювали ви позицію з французького керівництва з цього питання? Тобто, чи можливе полегшення чи зняття санкцій лише у випадку повного виконання Російською Федерацією положень Мінської угоди? Чи можлива ситуація, коли буде встановлене більш-менш стабільне припинення вогню, і це вже буде слугувати приводом для подібного кроку? Bon, d'abord, je vous ai dit il y a un instant que la France avait pris sa part. Hein. La non-livraison du Mistral, ça coûte cher au budget français et aux entreprises qui construisent le Mistral et les autres armements qui allaient avec. Donc on a pris vraiment notre part. Deuxièmement, nous avons fait ça parce que c'est des décisions européennes. Et par conséquent, il ne peut pas être question, évidemment, que la France agisse seule. Ce sera de toute façon une discussion européenne. Alors c'est vrai que nous disons que si le processus de Minsk est appliqué, mais pour l'instant ce n'est pas le cas, eh bien à ce moment-là, on pourra envisager de lever des sanctions. Voilà. Mais on en est là. Хочу одразу сказати, що Франція, як ви знаєте, взяла на себе свою частину ціни цієї санкції, знов-таки згадана ситуація з Містралями, і не тільки цим обмежуються, інші поставки озброєнь так само. По-друге, мій момент – це те, що в будь-якому випадку йдеться про не про французьке, а про європейське рішення. Рішення буде прийматися спільно. І зрештою, насправді, йдеться про те, що за умови виконання положень, сукупності положень Мінської угоди, Мінського меморандуму, то можемо розглянути питання щодо зняття певної частини санкцій. Voilà, merci de votre écoute. Je dois repartir à Paris prendre mon avion parce qu'il y a d'autres rencontres demain. Merci encore. Любі колеги, я змушена, на жаль, розпрощатися з вами, бо трохи запізнення, а літак чекає. Я ризикую не встигнути. Я вам дуже вдячна за вашу увагу. Дякую. Merci beaucoup, madame, pour votre intervention, pour votre soutien à l'Ukraine. Шановні колеги, на цьому ми завершуємо наш робочий день. Продовжимо завтра о 9 годині ранку.